Хмельницькій школі номер 10 розпочав роботу клас безпеки. Це вже сьомий такий простір, що відкрився у міському навчальному закладі. Тут є різні тематичні зони. У новоствореному класі безпеки першими позаймалися учні 2 А-класу. Їх вчителька Наталія Бурдейна влаштувала їм уявну подорож з псом-патроном. Тут можна і правила дорожнього руху повторити, і на практиці відтворити ситуацію з водіями та пішоходами. Клас забезпечений повним комплектом навчальних матеріалів та засобів наочності для якісного навчання підростаючого покоління. Створювали його згуртовано. Долучилися і батьківські колективи, педагогічні, і самі діти допомагали. Не залишились осторонь і Черкаське управління ДСНС. Фахівці взяли участь у першому занятті. Хто знає, що правильно повідомляти про надзвичайну ситуацію? Передасться всю інформацію рятувальникам, і вони приїдуть на допомогу. А якщо ви дивіться, є така у вас машинка, да, з такою драбиною. Як ви гадаєте, навіщо рятувальникам такий спецтранспорт? Це схід, там багато вогня, весь схід. І вони пролазять через вікно і розбивають себе дрова. Так, для рятування людей на верхніх поверхах. Діти моделювали ситуації найбільш поширених надзвичайних подій та шляхи їх запобігання. Продемонстрували свої знання з правил пожежної та мінної безпеки. А ви знаєте, що може бути вибухонебезпечний предмет, замаскований під іграшку? Так. А як ви гадаєте, якщо ви йдете в смілі, гуляєте і бачите іграшка, лежить така гарна, нікого немає на дорозі, ми будемо її брати? Класники ще раз повторили, що потрібно робити обов'язково, щоб не трапилося лиха, а чого ніколи не можна чіпати. Спробували деякі предмети на дотик, побачили, як вони застосовуються, а дещо і приміряли. Окрім корисного заняття, на дітей чекало ще практичне відпрацювання евакуації, гасіння умовної пожежі на подвір'ї навчального закладу. Перед вами порошковий вогнегасник, найпопулярніший у нас, як правило, порошкові та вуглекислотні. Що порошковий, тому що вогнегасна речовина – порошок. Це, розкажу вам швидко про його складову. Корпус, всередині вогнегасна речовина, тримач, важіль, раструб. Перед ліквідацією пожежі повинні запам'ятати ці правила, що підходимо на відстань 1,5 метри, висмикуємо чеку. Перед тим, як висмикувати чеку, обов'язково треба подивитися, чи є вогнегаснику тиск. Це показується на манометрі. Якщо на ньому зелена, то в порядку, можна ним користуватися. Якщо червона, то що ми будемо нажимати, це все не допоможе, тому що тиску немає, вогнегасна речовина не подасться. Підходимо завжди до пожежі з навітряної сторони. Тобто, що з навітряної? Щоб коли ми підійшли, полум'я не йшло до нас в обличчя, щоб ми собі не пошкодили свої, бровки не попалили. Якщо користуватися вогнегасником в приміщенні, запам'ятайте, бажано, щоб всі евакуювались, тому що ця вогнегасна речовина дуже шкідлива для слизистої. То якщо ми вдихнемо її, ми будемо дуже дня 2 кашляти, воно буде відкашлюватися, тобто шкідливо. Школярі та педагоги не лише спілкувалися з рятувальниками, а й самі спробували за допомогою порошкового вогнегасника загасити умовну пожежу. Так завершилось перше заняття у класі безпеки. А загалом директор 10-ї школи запевняє, що далі планують його використовувати і у позакласній роботі, і під час уроків. Адже клас дуже функціональний. Цей клас розрахований для всіх педагогічних працівників і для дітей.
І чому? Тому що є різні предмети, які для здоров'я, для безпеки, це культура добросусідства, здоров'я, безпека, добробут, основи здоров'я початківці використовують. Тобто кожен вчитель зробили такий єдиний клас, де кожен вчитель може, чи предметник, чи класний керівник, якщо проводить захід, прийти повністю тут провести захід або по локаціях, як ви сьогодні мали можливість бачити, або відповідно до якоїсь теми. Ми планували цей кабінет так, як було відповідно до методичних рекомендацій. І в нас є різні локації, це мінна безпека, і пожежна безпека, і дорожній рух, і надання першої допомоги. І це дає можливість, саме головне, робити дітям вибір. Вибір який? Твоє життя, твоя безпека. І в нас навіть гасло таке тут, твоє життя, твоя безпека, тому що в сьогоднішніх умовах, коли саме є напад Росії на Україну, і ми бачимо, скільки небезпек нас оточує, дуже цінним є навчити дітей саме відповідальності за своє життя і здоров'я. І не лише дітей, а й нам самим. Багато знань таких, які є важливими і цінними, щоб вміти зберегти своє життя і життя людей, які нас оточують. У нас літні активності, наші діти подорожують потягом, кожного дня в них заходи. І сьогодні відбувається відкриття класу безпеки, де діти, які відпочивають в нашому потязі літньої активності, вони відвідають цей клас. І цей клас безпеки буде використовуватися у 23-24 навчальному році на предмет. Так.